Споживчий кошик українця, встановлений Кабінетом міністрів у 2016 році, Верховний суд визнав незаконним. Це означає, що уряд повинен заново сформувати новий сучасний набір споживчого кошика, адже він лягає у основу розрахунку прожиткового мінімуму та соціальних виплат. Марина Пільтяй продовжить. До споживчого кошика 2016 року входять 159 товарів та послуг. Це продукти харчування, одяг, ліки, посуд, меблі, комуналка і транспортні витрати. Цей набір має бути науково обґрунтованим та збалансованим за мінімальними потребами. Особливу увагу варто зосередити саме на словосполученні «мінімальні потреби», адже за стандартами споживчого кошика українцю на рік має бути достатньо півлітра шампуню, 2 кіло сала та 10 таблеток валер'яни. Саме з таких показників розраховується прожитковий мінімум, який наразі становить 1853 гривні, а мінімальна пенсія – 1497. У мене пенсія 1600. Ну не вистачає цієї пенсії, чоловікова пенсія. За квартплату заплатимо, за ліки заплатимо. Ну і там остаються, що там остається. Купляю, саме малость купляю. Батон, от плетеночку купляю, хороша плетеночка. Сирки купляю, паштет і корни купив. Вся пенсія почти уходить. Ну пенсія 2,5. З 2016 до 2019 року відбулось зростання прожиткового мінімуму на 475 гривень. А ось ціни на деякі продукти зросли у кілька разів. Люди вимушені обмежуватися лише необхідним, адже зарплати і пенсії не встигають за ростом цін. Це невеликий час. Зараз пенсія мала по цих цінах. Делікатеси ми не купуємо. Хліб, молоко. Така то цибулина, то морквина, то капустина. Хліб, яйця, от тільки що фарш. Іногда. Ну, тобто то, що життєво необхідне. Ну, цим ограничуємося в основному. Найближчим часом уряд повинен розробити новий склад споживчого кошика. А чи буде він сучасним і як вплине на соціальні стандарти, побачимо зовсім скоро. Марина Пільтяй, Олександр Олексієнко, новини СТС.